Друзі, вітаю на своєму каналі. Хочу показати, як я в'яжу стрімірки. Джигстрімір борода маленького розміру. Давно в мене люди просили показати. Саме покажу, як я роблю маленького розміру. Значить, дивіться, використовую гачки 4-го номеру гарної якості. Ось що було видно. Досить гострі гачки. Це стрімірки з пелюсточкою. Додивіться це відео до кінця, вам буде дуже цікаво, хто хоче зробити сам. Або подивіться, як я роблю. І наступне, що нам треба, це закріпити гачок. І прикріпити ось таку от пелюсточку. Пелюсточки я використовую досить маленькі для маленьких стрімерків. І обов'язково використовую на таких от вертлюжках. Зараз я швидко вам покажу, як я це все роблю. Наматую ниточку на гачечок. Ось так от. Використовую флюр. Флюрокарбон. Буде видно, не буде. Ось так от буде видно, да? Видно. Ось. Давно вже відео не знімав. Вже і забувся, як воно це все робиться. Так що вибачайте. Можливо, буде щось не так, бо немає ні часу вільного, дуже багато роботи, просто нема коли займатися Ютубом. Але трошечки буду наздоганяти те, що пропустив. І тепер в мене є така от лінієчка, там в мене є всі розміри. Роблю. Виміряю, верніше, 55. Роблю 55 стрімірки. Ось, вимірюю 55. І тепер міцно кріплю флюрик до гачка. До цев'я гачка. Так, лишнє відрізав, ось так от вийшло, бачите, да? Далі робимо вузелочок. Ну, я роблю вузелок, а ви дивіться, як хочете. Роблю вузелочок, так. Далі я використовую файбер. Файбер покажу зараз ось такого от плану. Ось такий от файберочок. Дуже якісний, класний файбер. Замовляю в інтернет-магазинах. Бачите, він такий дуже-дуже кислотний. Значить, інтернет-магазини для нахлостових, в'язання нахлостових мушок. Там різні кольори є, які забажаєте кольори, такі і візьмете. Я в'яжу мушки, верніше, мушки, кажу, стрімірки на замовлення. Дуже багато в мене замовлень. І ще є робота, якою також треба займатися, і ні в якому разі, це основна моя робота, і ні в якому разі її не можна ставити на другорядний план. Тому так і виходить, що дуже-дуже мало часу залишається на YouTube. Більше, скажімо, в Тіктоці, до речі, в Тіктоці мені набагато легше скинути туди відео з телефона прямо, швиденько все скидається. Будь ласка, підпишіться, зайдіть на мій TikTok, я залишу посилання під відео. Там багато дуже класної інформації і звіти по відправках, ну, в общем, багато-багато всього. Стараюся зараз розвивати більше TikTok, тому що це швидше зробити, аніж зробити це на YouTube. Ну, але ж і на YouTube також буду
заливати відео. Багато в мене було і рибалок, і відео багато назняв на флешку, але часу обмаль. Буде трошки вільніший, я буду трошки вільніший, і обов'язково буде багато відео. Так що не забувайте, підписуйтесь на ютубчик, там також буде багато інформації. До речі, зараз я роблю замовлення, зараз я от покажу, ось так от, щоб заховати. Таке величеньке замовлення, вже багато зробив стрімерків, і от на останніх стрімерах вирішив вже все-таки зняти відео. Саме хочу показати, як я в'яжу ось цей от самий, мабуть, популярний колір, який в мене частіше всього замовляють. Це по моєму каталозі другий номер. Каталог у мене вже із 36 різних кольорів. Починав, хто дивиться мій канал, той пам'ятає, починав я там, по-моєму, з 5 кольорів. А люди вже замовляли свої кольори, я для них робив, ну і ті кольори пішли в маси. Тому я зібрав уже таких самих популярних 36 кольорів. Так. Я не знаю, не коментую, що я тут роблю. Воно і так все видно, в принципі. Кому буде більш цікаво, то напишете, я вам розкажу більш детально. Кого може буде цікавити? Нитки там, які я використовую. Ще там щось? То тоді пишіть коменти. Всім відповім. Так, і беру от люрексу трошечки. Обов'язково на всіх приманочках використовую люрекс. Він дуже гарно себе зарекомендував. Рибка набагато краще відкликається на приманочки з люрексом, аніж якщо вони будуть пусті, ну, тобто без люрекса. Додає додаткового блиску під водою. Це такі малесенькі стрімерки. Їх ще називають пиздрики. До речі, цими малесенькими стрімерами, ну, тобто 45 і 55 розміри, хлопці, та і я, дуже часто ловлю по закритій воді скриги. Вони нічим не уступають бокоплавам, балансірам. А в деяких випадках навіть і краще себе зарекомендували. Так, зв'язав лишнє зараз. Відріжу. Чесно, вже дуже давно не знімав. Геть відвик. Треба ж коментувати, так, що я роблю. Ну от прокоментую, що я ставлю дві капельки суперклею. Суперклей також гарно себе зарекомендував. Він гарно тримає. Оцей от файбер прям стає суцільний. Ну і отакий от стримірочок в мене вийшов, от, щоб було видно, бачите. Ну це ще не все. Зараз суперклей трошечки підзасухне. І вже я покажу завершення цього стрімерка. Ось така от гарна приманочка. Так, чекаємо, поки висохне клейок. Пройшло декілька хвилин.
клей підсох, можна тепер його брати руками. І тепер наступний крок – це треба підстригти нашу приманочку. Підстригти для того, щоб люстечка виходила за приманочку. Бачите, ось вона зараз не виходить за рівень приманочки. Значить, беремось так от, приглажуємо. Дивимося, де у нас закінчується флюорокарбон. Отак от я підтримую файбер і обрізаю рівнесенько, як перукар обрізає чолку, коли стриже вас. І ось так от повинно вийти. Ось саме на отакій відстані, якщо б у вас буде пелюстка виходити за файбер, пелюсточка буде гарно грати. Кому хочеться, щоб пелюсточка ще краще грала, то й підрізає ще на 5 мм в домашніх умовах. Так як я роблю на замовлення, я роблю ось такий ось стандарт. Мене повністю влаштовує, коли пелюстка виходить саме на ось такий от рівень. Так, підрізали і тепер фіксуємо гачок. І треба нам приклеїти сюди головку. Можна просто оченята ось такі от вклеїти. Ну, я буду клеїти пластикову головку. Геть трошечки наносю термоклею. Ось так, чуть-чуть. І то це вже, мабуть, багато. Використовую ось такі от пластикові головки. Вони гарно також себе зарекомендували. За весь сезон лову жодної головки мені не вдалося розбити. Хоча я їх бив там і об камні. Попадали вони на камні при закиді. І все гарно. Так, вклеїли. Тепер беру я ось такі от кольорові оченята. Видно. І зараз знімаю пленочку. Використовую ультрафіолетовий клей. Беру отак от чуть-чуть. Так, щось тут нерівно. Зараз обріжу так. О. При заливці іноді бувають на місцях, де треба вклеювати оченята, якісь задіри, тому треба, щоб все було рівнесенько. Так, наношу сюди клейок. Трошечки, геть, чуть-чуть. Геть зовсім трошки. Так, і тепер вклею туди оченята. Ось так от одне око. І друге око, ось так, раз, єсть. Фонарик ультрафіолетовий. І закріпляю клейок на приманочці. Буквально так от покрутить. Я гадаю, десь секунд 10-15 буде вдосталь, щоб зафіксувати, гарно зафіксувати клей. Все. І у нас вийшла уже ось така от готова приманочка. Ось, бачите, яка гарна приманочка. Тепер єдине що, я використовую на G-голівки, такі малесенькі 55-го розміру, 1, 2, максимум 3 грамчики. І дуже класно зарекомендували, це мені от підсказали мої підписники, на відвідний повідочок. Відвідний повідочок, до речі, не забуваємо, флюорокарбон, значить, так виводить і трошечки отак от загинати вниз. Для того, щоб ось бачите, це правильне положення. Зараз отак покажу. Коли гачок буде вверх піднятий, а сама пелюсточка буде внизу йти. От саме отак от це правильне положення приманочки в воді. Тобто, якщо ви не підігнете, або бачите, що у вас приманка неправильно йде, просто підігнули флюрик вниз, і у вас тяжча пелюсточка буде внизу, а легший гачочок буде вверху. Дивіться, саме класно зарекомендувала себе на відвідному поводці. Тобто береться грузик, від грузика сантиметрів 40-50 флюорокарбона і кріпиться стримірочок. І от на відвідних поводцях отакі от приманочки дуже гарно себе зарекомендували. Це моя вам порада, спробуйте. І прямо просто кайф получите від клювання на такі ось стримірки.
Все, наша приманочка готова, друзі. Кому це відео було корисно, обов'язково не забудьте лайкнути моє відео. Не забудьте, хлопці, підписатися на мій канал. Тому що буде дуже-дуже багато цікавих отаких от приманочок, яких я виготовляю, на яких я ловлю. І саме перевірені приманочки, часом перевірені. Дякую, друзі, що подивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал і залюбки для вас буду знімати, як я роблю отакі от чудові приманочки. До зустрічі!